Хмельницького товариства «УТУС» проводить останню перед святковим концертом репетицію. Сьогодні українському товариству сліпих 90 років. Раніше, каже співак Микола Компанієць, на свята виконували веселих пісень, тепер більше патріотичний репертуар. Я з дитинства музикою займався. В ансамблі грав, мав свій колектив, весілля грали, таке. Ну, а тут займаємося співом. Із його слів, він майже зовсім втратив зір через травму в юності. 4 операції переніс. Да, дуже було тяжко, дуже. Віктор Волошин, який співає, декламує вірші, займається аранжуванням пісень, розповідає, народився незрячим, та це не завадило йому вчитися і в музичній школі, та все життя займатися в художній самодіяльності, озвучувати вистави для аудіопорталів незрячих у всьому світі. Де є наші незрячі люди, де є портали, де хто підключився, це моє життя, чесно кажу. А в день приходиш на роботу, ще після роботи йдеш на репетицію. Валентина Фоменко співає в клубі «УТОСу» 34 роки та каже. Головне тут, а вдома там зробиться. Ми не опускаємо руки, не кажемо, що все погано, коли ми ще ходимо і співаємо. Разом з хмельничанами до концерту готувалися й бахмутчани. Вони переїхали в Хмельницький, коли Бахмут потрапив під активні російські обстріли. Євгенія Кулішова з Костянтинівки Донецької області співає на сцені, її чоловік В'ячеслав – звукорежисер. Працюють, каже Євгенія, на власній апаратурі, яку купили на Донбасі, де співали на різних заходах. Із її слів, без співу та УТОСу себе не уявляє. Важлива частина життя. Я 16 років в УТОСі. Усі артисти художньої самодіяльності – працівники хмельницького підприємства «УТОС», де люди з інвалідністю першої та в меншості другої груп виготовляють паперові теки з зав'язками та швидкошивачі. Тотально незряча працівниця Олена Серветник каже, збережене підприємство вважає найбільшим досягненням всіх утосівців за останні роки. Воно було таке на грані банкрутства, а нам воно дуже дороге, і ми шукали всі шляхи, щоб його втримати на плаву. Во всякому випадку ми не втонули. Майстер виробничого цеху Ігор Філіпов каже, кожен працівник переконався, це підприємство єдине, куди можуть працевлаштуватися незрячі. Ми працюємо в одному цеху і люди з'їжджаються майже зі всього міста. Із його слів, 1000 тек коштують 497 гривень. За день тут можуть виготовити вчетверо менше. 1000 швидкошивачів продаються за 175 гривень. Їх за день незрячі виготовляють 125 штук. Заробітки в них маленькі, але вони готові робити, братися за будь-що. Директорка підприємства Оксана Дарових каже, незрячі можуть працювати, коли засвоять потрібну операцію на верстаті чи конвеєрі. Просто роботодавці бояться їх брати на роботу. Вони дуже гарно працюють і зрячим людям треба повчитися в них. Дуже відповідально відносяться до своєї роботи. Із її слів, у Бахмуті утосівці виготовляли поліетиленові торби, тротуарну плитку та облаштували хостел для військових і волонтерів. Обладнання, каже, вивезти не змогли. Та впевнена, 35 працівників підприємства можуть бути корисними, коли виготовлятимуть потрібну місту продукцію. Упаковку із крафт-паперу. Таку, щоб вона була під хлібобулочні вироби, під усі кав'ярні. І треба пару станків таких, щоб ми могли забезпечити хоча б промисловість міста Хмельницького. І це було б дуже непогано. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.